на 777 пригоди всім. Відзначаємо, що цієї ночі, знову ж таки, не було зафіксовано, бо принаймні станом на ранок немає повідомлень про запуски шахедів з боку Росії, що стало останнім часом звичним явищем. Шахеди літають часто і в великій кількості, комбіновано з ракетами, і окремо шахедні атаки відбуваються доволі регулярно. Ця ніч, ця доба стала в цьому сенсі якоюсь винятковою. Ймовірно, це короткочасна, скажімо так, перерва у такій ворожій активності дронові. І ця загроза залишається дуже вагомою, і про неї навіть говорять за океаном у Вашингтоні. Зібралися окремо на рівні адміністрації президента Байдена, якраз представники із питань безпеки, радники Байдена з питань безпеки, той же Джон Селіван був присутній на цій зустрічі, і обговорювали, як бачимо, як повідомляє Голос Америки, зокрема, як закрити українське небо від шахедів, від російських дронів. Понад 5 годин тривала нарада. Рада з виробниками зброї і представниками різноманітних інноваційних компаній, корпорацій, виробників тих же дронів, тих же систем РЕП та інших от систем захисту неба. В Сполучених Штатах, у Вашингтоні, на рівні адміністрації президента вислуховували, збирали їхні ідеї, пропозиції, як найефективніше допомагати Україні у сенсі якраз захисту неба від дронів, можливо, і від ракет так само. Власне, тут повна, скажімо так, стенограма і тези цієї зустрічі ще не опубліковані, але є принаймні опубліковано, поширено загальну ідею, про що йшлося, тему цієї розмови. От, власне, як один із посадовців журналістам прокоментував цю зустріч, розмова була зосереджена на низці систем, зокрема на безпілотних літальних системах, і про те говорили, як протистояти системам безпілотників в ході війни в Україні, а також говорили про проблему розмінування, і, очевидно, застосування теж роботизованих систем, які можуть допомагати от на дистанції розміновувати якраз мінні поля, яких в Україні предостатньо зараз з'явилося. Ще один посадовець Білого Дому повідомив журналістам про те, що зустріч цю скликав саме Джейк Селіван. Джейк Селіван, звичайно, що радник Джозефа Байдена, голова Ради національної безпеки Білого Дому, аби підштовхнути до оновленої уваги щодо допомоги Україні і подолати ключові технологічні виклики, це я цитую, які визначили зараз в адміністрації президента. І, власне, ці технологічні виклики зараз гальмують прогрес та ініціативу на полі бою. Ну, про технологічні фактори, які можуть змінити хід війни, писав, пам'ятаємо, генерал Залужний у своїй аналітичній статті і згадував інтерв'ю для видання The Economist. Бачимо, що активно обговорюють цю проблематику і у Вашингтоні так само. Серед присутніх на цій зустрічі чи підприємців були керівники компанії Fortem Aerospace, також Palantir Technologies і інших компаній, виробник безпілотників Skydio, чи Skydio, так само були присутні виробники цієї компанії. Це далеко не вичерпний список тих, хто брав участь у цій розмові за головування Джейка Селлівана, якраз радника з безпеки Джозефа Байдена. Тож, власне кажучи, які ідеї можуть виникнути у наших західних партнерів, бо, може, вони вже є і слід їх розвивати стосовно закриття неба від ворожих дронів. Поспілкуємося на цю тему в нашому ефірі із нашим гостем, військовий експерт, генерал-лейтенант і засновник фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. З нами вже на зв'язку. Пане Ігоре, вас вітаю. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава. Вітаю вас. Тож ми почули, власне, такий собі звіт, повідомлення про те, що і наші американські партнери, ну, скажу так, по-народному, сушать собі голову, як то допомогти Україні закрити наше небо від ворожих безпілотників, від ворожих шахедів, які за останній рік Росія наростила і виробництво, і використання. Буквально там в 6 разів була до кінця року статистика, збільшилася частота і кількість використання шахедів. Очевидно, що росіяни ставлять собі за завдання і далі масштабувати якраз використання таких дронів, ударних дронів камікадзе. Отже, як можна цьому протистояти, використовуючи найновіші інноваційні ідеї, про що могла йти мова якраз на такій от зустрічі в Вашингтоні? Для того, щоб аналізувати, які наші перспективи в боротьбі з цим трішечки, ще треба додати того, що ж там відбувається. По-перше, дійсно, в місяць вони випускають десятками тисяч цих дронів, і з початку минулого року зробили серйозний прогрес.
який впливає на обставини, які складаються в повітрі у нас на лінії зіткнення, ведення бойових дій. Крім того, питання не тільки в кількості, не треба спрощувати, наприклад, оцінку їх діяльності. Вже якби зафіксовано, треба перевіряє наша розвідка з лінії зіткнення ситуацію, яка говорить про те, що з'явився якби реактивний дрон, який має швидкість десь 500 км за годину вище, і тобто той, який буде проблеми знищення наших засобів в мобільних групах. Крім того, я що додати, що якраз власне до реактивного дрона у нас є зображення того, як виглядає шахет з реактивним двигуном. Знаємо, що вже збивали власне такі дрони, просто аби показати нашим глядачам, як видозмінюється російський дрон, і що насправді тут ворог теж не стоїть на місці. От бачимо, власне кажучи, такий отвір, турбіну чи сопло з реактивного двигуна згори. І це шахет 238. Це вже власне кажучи, інша модифікація російського дрона. Отож, бачимо, що з новими викликами доводиться стикатися.